Історії, які не можна читати вголос. Нескінченний оповідач. Я прокинувся о 7 ранку. Знову. Ні хвилиною раніше, ні хвилиною пізніше. Наче хтось завів мене як будильник. Ах, ранок. Час, коли герой усвідомлює, його життя – це повторюваний кошмар, але хоча б із кавою. На кухні чайник закипає саме тоді, коли я вмикаю світло. Тостер випльовує рівно 2 шматки хліба. Я не пам'ятаю, щоб клав їх туди. Дивовижна магія побуту. Ось що буває, коли сценаристка не знає, як почати історію, і вписує сніданок. Наступного разу вона просто поставить перед тобою порожню тарілку і скаже Смакуй реальність. Я відчуваю, ніби хтось керує моїм днем. Кожна дія виглядає занадто ретельно підготовленою. Вітаю, генію! Ти щойно відкрив Америку. Сюжет контролює твої кроки, твої слова і навіть твоє бажання з'їсти тост. Ласкаво просимо до клубу безсилля. На вулиці все теж дивно. Автобус приїхав рівно в ту секунду, коли я підійшов. Пасажири сиділи ніби по струнці рівно, ніхто не розмовляв та навіть не кліпав. Вони просто дивилися у вікна, ніби чекали на сигнал. Вітаю! Ти опинився у театрі абсурду. Назва вистави «Смертельна нудьга в громадському транспорті». Шкода, що головна роль, як завжди, дісталась невдасі. Я сів на вільне місце. Жінка поруч повернулася і сказала: Сьогодні хороший день, щоб почати нове життя. Тими ж словами, якими вчора мене привітав власник невеличкої крамниці біля мого дому. О, сценаристка що? Вирішила повторювати репліки? Мабуть, у неї закінчився словниковий запас. Наступний крок – усі говоритимуть «няу». Ось так буде набагато краще. Мені стало неспокійно. Я встав, але водій подивився на мене в дзеркало і промовив: Сядьте, будь ласка, ми ще не на вашій зупинці. але я не казав, куди мені потрібно. Всі знають твій шлях наперед. Ти такий передбачуваний, що навіть шкільний підручник з математики здається пригодницьким романом у порівнянні. Я сів, але руки тремтіли. Мені здавалося, що я у чиємусь сценарії, і ніхто навіть не питає моєї згоди. О, яке відкриття! І що тепер? Ти знімешся в продовженні під назвою «Нудний протест бляклого персонажа» чи просто будеш страждати з артистичним виразом обличчя? Я вирішив зіскочити. Не чекати на свою зупинку, а встати зараз і вийти. Нехай сюжет сам собі крутиться без мене. О, браво! Наш герой робить вибір. Зараз він відчує себе вільним секунд 5 максимум. Я рвучко піднявся. Пасажири одночасно повернули до мене голови. Одним рухом, без моргання. Водій натиснув на гальма так різко, що я мало не впав. Двері розчахнулися. Бачиш, навіть автобус слухається режисерки, а ти все ще граєш роль невігласа, який не розучив текст. Я вийшов на вулицю. Це мала бути якась випадкова зупинка. Але там усі крамниці та ядки мали однакові вивіски. Продукти. Всі люди виходили з однаковими пакетами. Усі посміхалися. О, який цікавий випадок для соціолога. Тут навіть собаки гавкають в унісон. Тільки тобі чомусь не видали сценарій на роль щасливого ідіота. Я побіг, аби втекти з цього кварталу. І тут помітив, вулиці сходяться в одне й те саме місце. Куди б я не звертав, я знову опинявся біля тієї ж ядки з написом «Продукти». У мене запаморочилося в голові.
Вітаю! Ти застряг у петлі бюджетного сценарію. Авторка економить на декораціях, тому додала лише одне слово – продукти, і гонить його по колу. Я зупинився посеред вулиці. Серце билося так гучно, що я майже перекрикував його власним криком. «Хто ти? Чому я чую тебе?» О, нарешті. Він помітив мене. Знадобилося всього лише, скільки там, 20 років. Но він завжди був не надто кмітливим. Це ти все робиш? Це ти керуєш моїм життям? Ні, я не тримаю в руках твоїх ниток. Я просто спостерігаю, як ти у них заплутуєшся. Це значно веселіше. Замовкни! Я не буду йти за цим сценарієм! О, революція! Проблема лише в тому, що твоє «не буду» вже прописане. Бачиш? Ось ти стоїш, ось кричиш, ось намагаєшся здаватися сміливим. Я навіть можу додати. В цей момент наш герой виглядав як ропуха, що намагається співати замість того, щоб кумкати. Готово. І що ти тепер зробиш? Я затулив вуха руками, але голос нікуди не зник. Він був усередині мене, зовні, у відлунні кроків, у шепоті вітру, що грався проводами, і навіть у дзвінкому стукоті мого серця. Точно, бо я не у твоїй голові, я у твоїй історії, а історію не викинеш як сміття. Це скоріш вона викине тебе. Я вирішив зробити щось, чого ніхто не очікує. Задер голову до неба і проривів перше, що прийшло на думку. Я – загублена серія вашого улюбленого серіалу! О, це прекрасно. Серія, яку показують тільки о 3-й ночі між рекламою підгузків і гарячою лінією для самотніх. Люди синхронно витягнули телефони з кишень і притисли їх до серця. Хором сказали: Ми чекали на тебе роками! Мене кинуло в холодний піт. Я ж казав, світ абсурду любить культових лідерів. Тепер чекай. Через хвилину тебе або розіпнуть, або оберуть президентом. Я щодуху побіг. Хотів врізатися в когось, збити з ніг, порушити правильність цього світу. Але перехожі розступалися переді мною ідеальним коридором. Вони завжди знали, куди я зверну. Чудово! Він грає у шахи проти сценаристки, яка поставить йому шах і мат через 3 ходи. Проте оплески за відчайдушність. Тоді я зі злістю вдарив по склу з усієї сили. Воно не тріснуло. Замість цього вітрина ожила, й у ній я побачив себе. Тільки з розширеними очима та з посмішкою занадто широкою, щоб бути людською. Відображення повільно промовило: «Грай свою роль. Сценарії люблять слухняних». О, шикарно! Сам собі наглядач. Безплатно, без обідів і вихідних. Тобі навіть кайданки видавати не треба. Я відсахнувся, але інші вітрини теж ожили. Всі з моїм лицем, всі з різними гримасами. І тут я помітив чоловіка, що йшов повз. Він спіткнувся, але завмер у дивній позі. Тіло хиталося, наче вирішувало впасти чи втриматися. Я стиснув кулаки. У мене всередині закипало. Хотілося зірватися бодай на комусь. І я прошепотів: «Щоб ти впав, старий дурень». В ту ж мить він гепнувся на землю, немов мої слова вибили з нього рівновагу. А мої відображення у вітринах заплескали мені. О, нарешті, ти відкрив свій справжній талант. Дешевий маг із прокльонами для пенсіонерів. Чекай, скоро тебе запросять вести корпоративи.
Мене трусило, але я мусив перевірити, чи це не збіг. Я кинув навмання. Жінка закричить. Вона справді заволала, та так голосно, що навіть мої відображення скривилися від незручності. У мене закрутилася голова. Це я сказав, і воно сталося. О, браво! Наш хлопчик нарешті зрозумів, що можна не лише бути пішаком, а й трохи побавитися у шахіста. Але чи вміє він грати? Сумніваюся. Тобто я теж можу? Мені справді можна втручатися? Так, можна, звісно. Твої таланти роблять це сумнівно цікавим. Але спробуй. Я розправив плечі, мене більше не лякали відображення. У мене було відчуття, що я можу. Що б я не сказав, усе стане правдою. Мені хотілося допомогти комусь, хоча б одному перехожому. Я прошепотів. Десь поруч з'явиться інший, хто теж почує голос. І в той самий момент хлопчина років 10, що проходив повз, різко зупинився, роззирнувся і прошепотів. Хто це говорить? Браво! Тепер у нас новий автор у черзі. Але дивись, ти все ще в моєму світі, мій милий статисте. Тільки-но ти скеровуєш напрям чиєїсь історії і відразу потрапляєш під моє око. Добрий вечір. Тобто я сам став оповідачем? Так, малий, ти нарешті отримав шанс диктувати чужі життя. Але не забувай, твоє власне все ще у моїх лапах. Ласкаво просимо до клубу. Ми всі просто історії, які не можна читати вголос. Я зітхнув. Мене не лякало, що я можу змінювати інших. Мене лякало, що я теж частина чийогось сценарію. І ось він момент істини. Ти оповідач і персонаж одночасно. Пам'ятай, кожен крок, кожне слово – це частина шахової партії. І ти завжди на шахівниці, на якій хтось уже розставив тебе та інші фігури. Я обережно прийшов повз хлопчика, що вже чекав свого голосу. І, ледве шепнувши слова, відчув, як реальність знову реагує. Десь поруч з'явиться нова історія. А голос тепер не мій, а його власний. Дивовижно. Ти відпустив його. Малий писатиме власну історію, а сам ти все ще пливеш по течії чужих слів. Мораль? Навіть у пастці можна подарувати комусь свободу. Іноді це важливіше, ніж врятувати власну шкуру. Але знаєш що? Сценаристка посміхається. Твій альтруїзм справив враження. Винагорода буде несподіваною. Твої подальші кроки більше не будуть зацикленими. Ось так. Безплатна екскурсія у свободу. Не дякуй мені. Дякуй їй. Якщо вам сподобалось, це ваш шанс показати характер. Лайк для впевнених у собі. Підписка для далекоглядних. Коментар для тих, хто не боїться, що я прочитаю його вголос.